Wołyński, tak, Wiedni, Wiedy. Borczuk i pan Puszkie, nasz syn. Pan Puszkie do Borczuk. Borczuk, drugi, trzeci kurs. Перший курс на практиці, а другий, третій. Кожна газдиня має свій так. секрет, його не розкриває. Так. Можна було це спробувати. Це не має Називається айс. Тобто така кольоровий крем. Він застигає і стає твердим. Почаївське вище професійне училище. Спеціальність? Кур-кондитера. Хто її робив? Ми розмальовуємо пряночки. Імбирні пряночки ми випікали, покривали зверху білою глазурю і розмальовуємо вже кольоровими. Тобто це квіточка, зелений, жовтенький, червоний. Кажіть, 3-4 кольори. Контури покажіть. 4 кольори. А контури чим малюєте? Перебувається через олівчик, через бумажку. Ага.